Як ми знаємо, героя Харрісона Форда у «Зоряних війнах» спіткав невеселий фінал, що одразу ж викликало занепокоєння долею його Індіани Джонса. Деякі глядачі не на жарт занервували. А що, як Стівен Спілберг позбудеться легендарного героя? Та режисер вирішив не лякати людей і відкрив секрет майбутнього проєкту. Скажу одне єдине, я не збираюсь вбивати Харрісона Форда, тож можна тимчасово зітхнути із полегшенням. Далі у нас іще більше новин зі світу кіно. Хелен Міррен у «Швидкісній сазі», а Ніколь Кідман у новій драмі з Коліном Фаррелом. Зірковий склад «Форсажу» із кожною серією поповнюється новими обличчями, відомими і знаменитими. У минулому епізоді сагу освіжила поява Джейсона Стетхема в образі головного негідника. Свій перформанс актор повторить і в майбутній у 8-й частині. До зіркового касту приєднається і Шарліз Терон, яка теж виступить в ролі антагоніста. Тож голівудським секс-символам ще доведеться позмагатись, хто небезпечніший. Та окрім Шарліз, у сім'ї «Форсажу» намічається ще одне оскароносне поповнення – Хелен Міррен, яка довела, що може бути небезпечною жінкою у фільмах «Ред» і «Ред 2», знову сяде за кермо. А от чи будуть в її руках пістолети – поки що загадка. Подробиці ролі зірки тримаються у секреті, та відомо, що вона давно хотіла потрапити до акторського складу «Форсажів», адже обожнює водити машину. Творцям стрічки Міррен поставила умову пустити її за кермо. Схоже, 70-річна знаменитість всіма силами намагається довести, що є порох у порохівницях, і зациклюватись на ролях бабусь вона не збирається, навіть королівських кровей. Ніколь Кідман, у свою чергу, не зраджує улюбленому жанру. Творці драми «Вбивство священого оленя» отримали згоду актриси на участь у проєкті. Фільм розповідає історію хлопчика, який намагається помирити головного героя, хірурга Стівена, із його родиною. Зрештою, дитина виходить за рамки, і лікарю доводиться принести жертву. Роль Стівена дісталась Коліну Фаррелу, який уже працював із постановником стрічки «Вбивство священого оленя» над антиутопією «Лобстер».